Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». 20 лютого в Миколаєві презентували перший навчальний посібник для учнів та студентів з історії степового Побужжя від давніх часів до кінця 18 століття. Підручник оповідає насичену історію Миколаївщини та розвінчує міфи про дике поле, яке начебто існувало тут, поки Російська імперія не принесла цивілізацію. Отже, про те, коли насправді з'явилась цивілізація на землях нинішньої Миколаївської області, яку роль відігравало населення степового Побужжя в історії Європи, як подолати історичні міфи про історію нашого краю, говоримо з нашими гостями. В студії Оксана Господаренко, кандидатка історичних наук, доцент кафедри історії Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Вітаю. Добрий вечір. Та Олександр Смирнов, старший викладач кафедри історії Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського та керівник Миколаївської археологічної експедиції Інституту археології Національної академії наук України. Вітаю. Доброго вечора. Нагадую, працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 33. Якщо маєте запитання, побажання, у вас близько 25 хвилин. Як зазначила на презентації підручника видавець Ірина Гудим, її цитує, зокрема, газета «Урядовий кур'єр», у школах міста Миколаєва краєзнавство викладають тільки, якщо є хороший учитель-патріот, а офіційно годин краєзнавства немає. Тож така література допоможе вчителям розповісти про історію рідного краю. Ну і запитання до вас, невже викладання історії рідного краю залежить лише від бажання чи здібностей вчителя? Власне, так, тому що офіційного окремого факультативного курсу немає, або він читається за бажанням вчителя, якщо він таки захоче, якщо буде на це години. Але в рамках історії України, ну, не до кожного уроку, але до багатьох тем є такі невеликі підтеми за змістом, як історія рідного краю. Але ці уроки, як я сказала раніше, вони не в кожній темі, і тому таким чином історія рідного краю розчиняється в загальній історії України. І дітям, мабуть, дуже важко усвідомлювати, що ті процеси, які відбувалися в їхньому краї, та в їхньому регіоні, мають всеукраїнське значення. І виходить такий дисонанс, що про історію Галичини знають на півдні України трохи більше, ніж про, власне, саму історію півдня України. Ну, а цей підручник, який він має характер? Наскільки він обов'язковий чи так само факультативний за бажанням? Він, звичайно, не обов'язковий, бо його можуть читати всі, хто завгодно, хто взагалі цікавиться історією рідного краю. І він дуже корисний буде і вчителям, і саме учням, і студентам, тому що, формуючи матеріал, ми намагалися дотримуватися і дотримувалися, власне, структури і змісту програми шкільної з історії України, співвідносячи її з всесвітньою історією, бо одним із завданням для нас було це фактично вписати історію України, а навіть історію степового Побужжя в загальносвітовий контекст. І кожні теми закінчуються обов'язковими для шкільних підручників частинами. Це терміни для запам'ятовування, дати відповідні, питання і завдання, які ми складали, ну, як у формі ЗНО, для того, щоб учні могли готуватися вже безпосередньо, ну, в тому форматі, який потребує сама програма ЗНО. А для вчителів дуже корисним є література, яка йде до кожного розділу, і вони можуть ознайомитися з найновішими дослідженнями, да, роботами в, ну, з кожної відповідно теми. Ну, спочатку трошки історії про підручники. І подібне видання вже було? Ну, мабуть, це я відповім на це питання. Була така, ну, не спроба, да, дійсно був дуже гарний проєкт, який ми започаткували у 2006 році, у 2007 році вийшов невеличкий підручник, який мав назву «Історія рідного краю», який більш був вузький з історичного і географічному плані, не такий широкий, як степове Побужжя, саме в контексті історичних подій. Така робота була зроблена, але то був підручник, саме підручник для 6-7 класу, який був адаптований одним з наших авторів, який зараз працював разом з нами, це Ганна Іванівна Михайлович, яка адаптувала ту нашу роботу до сприйняття саме діток 6-7 класу. Ми можемо вважати продовження тої роботи, тому що тут
дуже багато тем, які не війшли у ту книжку, і вона вже більш адаптована для середньої школи і адаптована для загальної аудиторії, мабуть, мешканців Миколаєва, які не є фаховими істориками, чи не є людьми, які займаються краєзнавством. Науково-популярною? Деякі ні. Науково-популярною ні, тому що науково-популярна література, да, вона ще має в собі такий контент художньої літератури. Тут, ні, тут адаптована під вікові якості, да, і адаптована під непрофесійних істориків. А от художньо складової ми не вносили в цей підручник. Можливо, це буде наступний проєкт, за яким буде дуже цікаво попрацювати. Тоді, можливо, співавторами будуть автори художньої літератури саме цього напрямку. Який наклад? І куди, хто зможе побачити цей підручник? Мабуть, знову я, так? Наклад 500 екземплярів. Зробити це вдалося завдяки видавництву Ірини Гудим і грантовому проєкту Миколаївського глиноземного заводу. Наскільки я розумію, знаю, що до вільного продажу цей підручник не буде йти. Це буде тільки бібліотеки, які були прописані саме в грантовому проєкті. Для шкільних бібліотек, бібліотек міста, да, не області. Область, да, не отримує, тому що наклад 500 – це не з одного боку це багато, а з іншого боку кількість бібліотек, кількість шкіл, кількість університетів, які отримують ці книги, і цей наклад, будемо вважати, що його вже й нема. Як сказала Ірина Олександрівна на презентації, першій презентації в університеті в нашому, саме для студентів, що якщо ми беремо цей наклад, то ми маємо змогу казати, що це вже є раритетним виданням, тому в продажі його не буде, будуть тільки бібліотечні варіації. Ну і ближче до змісту, так, ми ще торкнемося дослідників, які працювали в цьому напрямі. Ближче до змісту, коли все ж таки насправді з'явилася цивілізація на теренах Миколаївщини, хоча б основні віхи? Олександр Ігорович. Ну, да, якщо з давніх часів, тут запитання таке теж риторичне, яке може дискусійне, да, цивілізація, це підхід. Ми можемо, мабуть, казати повинні про коли ж з'явилися люди спочатку на територіях Нижнього Побужжя, на наших територіях. І саме ми завдяки археологічним дослідженням, останнім дослідженням і нашого університету, колег наших, Інституту археології, ну, можемо казати про 30 тисяч років тому. І після цього до сьогодення йде розвиток суспільства, потім з'являється цивілізація, з'являються держави, протодержави, потім з'являються держави. І цей процес, він не мав саме тої точки, яку ми кажемо «дике поле». І саме підручник – це ця наша робота. І ми хотіли, щоб не тільки історики розуміли, що дикого поля тут не було, а щоб усі усвідомлювали, що дійсно вже 30 тисяч років в Нижньому Побужжі, на Миколаївщині, йде життя, і ця територія розвивається в рамках історичного процесу, і саме історичного процесу європейського. 30 тисяч – це доведені, так? Да, це ми доведені можемо казати, да, три, самі такі… Тобто, можливо і раніше? Можливо. Насправді, можливо, і дуже, да, можливо, але ми маємо на території тільки нашої області 5 тисяч пам'яток археології. Кожен рік ми, наші експедиції, чи експедиції, ну і взагалі археологічні експедиції, ще близько 10 знаходять. А якщо ми кажемо про кам'яну добу верхнього палеоліту, першої появи людини на нашій території, потім мезоліту, пам'ятки, вони дуже ховаються у перевідкладених шарах. Вони або зверху, які вже могли бути втрачені внаслідок сільхозробіт, будівельних, або вони дуже глибоко, так, і до них ще може дійде черга. Я чому спитав про вік? Якщо порівняти з іншими регіонами Північного Причорномор'я, України взагалі, чи можна сказати, що ця місцевість так само популярна, як і Надніпрянщина? Ну, у нас раніше.
Раніше. Так. Раніше не набагато, ну, на, десь на... Ну, доведено, що раніше. Доведено, так, тому що перші поселення взагалі людей відомі саме у територіях, да, або в регіонах, де є гори. Це Карпатські гори і Кримські гори. І сполученням саме був перший шлях по Бугу, який тоді ще формувався, в мезоліті вже сформувався, і саме міграція людського населення проходила по наших територіях. Ми можемо казати, що найдавніші об'єкти – це саме там Анетівка 13, на сьогодні ми кажемо, що на півдні України і у Північному Причорномор'ї це буде найдавніше на сьогодні поселення. Коли ми вивчене. Коли ми говоримо саме про населення і поселення, найбільш відомі, найбільш визначні, до того, що зараз називається Городище Дикий Сад, були подібні, потужні, скажімо так, міста, поселення, про які варто згадати? Ну, тут така фраза навражується. Дякуємо за запитання, але це питання залишається з дуже великими знаками питання. Да? Ну, будемо шукати. Якщо ми кажемо про те, що ми... Чи було, чи відомо? Не, да, було, може бути, але невідомо. І стосовно Дикого Саду, одностайно, це перше таке поселення, яке має такі дуже оборонні споруди. Це є Городище, це єдиний. Поки не тільки на Побужжі, не тільки у Північному Причорномор'ї, а мабуть у Східній Європі для тогочасного населення. Можемо трошки проілюструвати, власне, що ж там є в Дикому Саді, котрий, ну, заслужено вважається центром археологічних досліджень Миколаєві. В серпні 2019 року там вчергове відзначали День археолога відкритою екскурсією. Фрагмент сюжету наших колег зі служби новин Катерини Максименко та Василя Філімона. Будь ласка. Вот так древние люди, когда не знали гончарного круга, они лепили вот такими жгутиками. Вот здесь, которые находили на территории, здесь керамика вся была вот такая жгутиками сделанная, вылеплена. Десятирічна Анастасія з Вінниці каже, одразу після екскурсії долучилась до майстер-класу з гончарства. Я прийшла, мені розказали про екскурсію, потім мені предложили зробити чашечку із глини. Я не відказалася і почала ліпити. Спочатку не вийшло у мене, а потім у мене вийшла красива кружечка. Для відвідувачів обладнали тир для стрільби з луку. В мішені цілили справжніми стрілами з металевими вістрями. Також влаштували майстер-клас гри на барабанах. Імпровізували і маленькі, і дорослі. Регулярні розкопки на Городищі ведуться з 1991 року. Ми дуже довгий час працювали над зняттям верхніх шарів ґрунту. Зараз ми вже дійшли до рівня стародавнього, там у нас нове приміщення є. Із знаходок – це керамічний посуд, деякі речі з каміння і так далі. Щодо... Так, можна поставити підручник на певний час. Щодо Дикого Саду, мабуть, останнє запитання. Наскільки він досліджений? Чи може там бути знайдене щось таке, ну, просто несподіване? Геть новий шар якийсь історичний. Це, мабуть, питання до Кирила Володимировича. Він, можливо, краще знає, але археологія має завжди таємниці. Так, тобто і, все можливо, може бути. І Дикий Сад ховає також ще якісь таємниці у своїх шарах. Як то кажуть, поживемо, побачимо. Ну, стосовно процентного співвідношення, Дикий Сад кожен рік нам дає якісь несподіванки, тому що ми там проводили роботи по зняттю баласту і вважали, що там повинен бути все порушений шар, але там виявився шар Дикого Саду. Тому кожен рік десь стає більше по площі, яку ми вважали саме площею поселення. І у співвідношенні ще дуже багато роботи. На десятиріччя це 100%, і кожен рік він дає нам якісь сенсаційні одну-дві знахідки, яких там, наприклад, не було там,
за 20-30 років досліджень, і я вважаю, що будуть такі знахідки. Вони 100% будуть, і дикий сад ще нагадає, просто не буде нагадувати кожен польовий сезон. Ви вже згадали про те, що, наприклад, дикий сад був доволі унікальним за своїми характеристиками для Східної Європи. В принципі, яку роль відігравало населення степового Побужжя в історії Європи? Ну, якщо говорити одним словом, то центральну або друге слово ключову, тому що, по-перше, це фактично як форпост цивілізації, да, прийнято вважати як форпост між східною кочовою і осідлою культурою, і ми це бачимо і в період раннього середньовіччя, і в період, власне, всієї епохи середньовіччя ми бачимо всі ці елементи. Але антична культура – це елемент європейської культури, і відомі на території Миколаївщини дві найбільші античні колонії на Березані і Ольвія – це є вже приклади європейської цивілізації саме в цьому регіоні. Присутність римлян на території нашого краю, да, як лімес Римської імперії, і наявні тут римські табори – це теж є приклади того, що європейці були, власне, присутні тут. А всі кочовики, які пройшли до Європи, так чи інакше залишили тут свій слід. Да? Відомий Атіла, вождь гунів, да? І це факт, власне, беззаперечний. І присутність тут і варязьких воїнів, да, в епоху середньовіччя теж говорить про те, що європейці добре знали цю територію. Ну і, власне, вже територія Миколаївщини як одна із складових частин Великого князівства Литовського, про що ми теж згадуємо у своєму посібнику, говорить про те, що це ніяка не тера інкогніта і для європейців, і ніяке це не дике поле, власне, для нас самих, тому що куди, як то кажуть, не кинь оком, хтось із європейців або із європейських культур, власне, звичайно, і представлений тут. Ми вже якось торкалися в цій студії з Олександром теми присутності Римської імперії саме в Миколаєві, Миколаївській області. Кілька слів про це ще, будь ласка, нагадайте, тому що, мені здається, для глядача такого пересічного мало хто знає про те, що тут дійсно були залоги римські і не тільки. Тут дуже цікава взагалі тематика. Ми можемо казати, що не тільки для миколаївця чи глядача нашої телепередачі є це такі римляні, да, римські залоги. Для мешканців України, і насправді я тільки повернувся з Великого конгресу, для німців це теж було несподіванкою, так? Вони вважають, що лімеси – це є суто європейські такі організації по Рейну, там, де у Франції, у Німеччині дійсно були великі залоги. Можливо, ще про Дунай вони чули, ну, так? Так, Дунайські, так. Дунайський лімес, Рейнський лімес і Британський лімес, такі великі лімеси, як вони собі уявляють, це перший військовий табір, а потім який згодом стає вже містом, да, сучасним містом, і після римського табору сучасні півНімеччини, да, місти і пів Франції. А в нас не такий ярко виявлений, такий яркий лімес, як Дунайський чи Рейнський, але присутність римська була. Ми досі ще є десь наукові розбіжності, коли це було, у кінці першого століття нової ери, у другому, але одностайно ми можемо казати, що тут була присутність римських військових по знахідкам і об'єктів таких, як каструми і кастелуми. Це укріплені польові табори римських легіонерів, які, перетинаючи наші території, залишалися у цих таборах і несли тут прикордонну, можна так казати, службу і охороняли території Римської імперії від кочовиків, на той час сарматських племен і інших недругів імперії. Римляни захищали. І одностайно по знахідкам ми можемо казати про присутність військових частин. Сам ми можемо вже казати про присутність деяких римських частей легіонів, трьох легіонів, допоміжних військ, які розташовувались і на території Ольвії, і на острові Березань, і на території Нижнього Побужжя, і саме
біля нашого міста, і такий невеличкий табір Кастеум був нами виявлен біля сучасної будівлі Старофлотських казарм краєзнавчого музею, де була невеличкий такий загін римських військ, які контролювали переправу через річку Інгул. Тобто з правої течії річки правобережний Інгул – це територія кочовиків, а вже лівобережжя і місто Миколаїв саме все місто Миколаїв, це вже да, територія майбутнього міста, це вже територія Римської імперії, скоріш за все, провінції Ніжня Мьодзя. Цікаво. Ми записали телефоном коментар методистки Миколаївського обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді Ірини Ємельянової щодо важливості і корисності нового підручника. Пропоную послухати. Вихід книги «Історія степового побужжя від найдавніших часів до кінця 18 століття» від наших миколаївських авторів, від науковців відомих, став дійсно знахідкою. І це справжня приємна подія, на якій ми були присутні. Це спадщина наукова, археологічна, краєзнавча. В роботі нашого Миколаївського обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді це буде, мабуть, не тільки польова, а і освітня книга, яка буде дозволяти і мотивувати наших вихованців до пошуку, і буде мотивувати для написання нових наукових робіт. Дякуючи авторам, не буду їх перераховувати, всі вони відомі люди, вони творчі люди, вони в постійному науковому пошуку. Ми можемо здійснювати подорожі нашим краєм, можемо знаходити нові артефакти, можемо розкривати нові сторінки дослідження не тільки археологічного, але й історичного. І всі матеріали цієї книги, вони підкреслюють те, що наш регіон дуже давній, і він сповнений і таємницями, і цікавинками, і його ще можна вивчати, описувати, і ще раз описувати. Моя особиста думка, що на матеріалах цієї книги в нас з'являться і нові археологи, і краєзнавці, і науковці, мабуть, такого загального широкого європейського масштабу. Дякуємо авторам і бажаємо їм успіху і творчої наснаги. Так, дякуємо теж, Ірино. Я хочу продовжити ще трошки тему туризму, оскільки виступаюча була з центру туризму. Ця книга буде в нагоді і обласним, і територіальним громадам об'єднаним, да? Тому що оскільки вони тепер мають можливість більш широко, я мала на увазі використання цих матеріалів для якихось формування, як то кажуть, туристичної привабливості безпосередньо самої громади. Тобто вони можуть її брати вже як за основу і доопрацьовуючи додаткові, можливо, невідоміші поки нам матеріали якісь, та, формувати такий привабливий туристичний образ своєї місцевості. В цьому сенсі книга також буде корисна. У нас залишається 2 хвилини, і я хочу повернутися до того, що ми почали, власне, спростувати міф про те, що до приходу в кінці 18 століття сюди Російської імперії тут було дике поле. Ви вже згадували про те, що не було дикого поля. А що тут було останнє століття перед приходом Російської імперії? Ну, це кілька, треба брати кілька століть, так. Тому що це історія, в якій взаємопов'язані Велике князівство Литовське і Золота Орда. Да, фактично дві найбільші держави, які володіли українськими територіями ось в період середньовіччя. І вони таки були присутні, і ім'я Вітовта відбилося і частково, да, в історії, в тому числі тепер нинішнього району міста Миколаєва, і заснування фортеці Дашів на території Очакова, да, як теж свідчить про присутність таки тут відомих людей, європейців, да, як ми про них говорили на початку. Ну і маловідома сторінка в історії Миколаївщини – це ймовірна присутність генуестів на території області. Ну, ймовірна, так, поки що остаточно, як то кажуть, не доведено, бо ми ж поки маємо такі
маємо довести більш детально такі речі. Це теж дуже відома історія 15 століття, коли білгородці воювали тут з генуезцями, захоплюючи замок Лєрічі, відомий в письмових джерелах 15 століття, який насправді то відомий ще з 14 століття в тих же самих генуезьких джерелах. Тому це також такий дуже цікавий момент. Ну і, власне, козацькі поселення, які таки почали виникати тут ще до появи Російської імперії і існування кількох паланок на території саме Миколаєва і Миколаївської області, свідчить про активний економічний розвиток, економічне зростання. Тому дике поле, воно не таке вже й дике. І, відповідно, наша робота додатково розвінчує цей міф про те, що цивілізаційна місія Російської імперії була виконана тільки з приєднанням Північного Причорномор'я до Російської держави. Дякую. Дякую вам за цю бесіду. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі. Дякую вам за запрошення.